перший день повномасштабного вторгнення зібралася на родинну раду, говорить 21-річний Назар Шведюк. Мами 10 братів і сестер разом. Всі зібралися там в одній хаті. 26-го числа ми вже зранку виїхали вже на той час ТЦК і мобілізувалися. Нас там було чоловік 12 з сім'ї. Мене хотіли лишити як наймолодшого, бо типу сказали, що ти ще маленький. Вони там мали зранку їхати. Я кажу, ні, я з вами їду. У 2020 році закінчив Кам'янець-Подільський військовий ліцей, тому, каже воїн, мав базову військову підготовку. Додає, у 2022-му навчався на другому курсі Львівського національного університету. Я знав, там, як автомат розібрати, там, як стріляти, в принципі. Були дядьки, які не служили і навіть того не знали. Ну, то думав, чим я гірше. То, що я молодше, це ж, ну, по суті, тільки плюс. У кулеметникому у 24-й механізованій бригаді, розповідає Назар Шведюк. Всі знали, що я без кулемета, це не я. Ми приїхали тоді в підрозділ, нам сказали, от є в нас такі кулемети М240Б. Американські, беріть, типу, їх розбирайте. Кулеметники ще їх стараються першими там знімати, бо це дуже небезпечна штука. І я тоді думаю, блін, а на що воно мені? Я так дивився тоді на той момент по штатці, а там всі кулеметники і всі помічники кулеметників були 200. Але я такий думаю, один раз живемо. Перші бойові зіткнення відбулися при штурмі населеного пункту Курдюмівка на Донеччині, каже Назар. Я як кулеметник прикривав хлопців. Ми цілу ніч йшли до позицій, я втомився нереально, бо я на собі ніс десь кілограм 50, я думаю, бо і патронів набрали, і все, перший бій, ми не знали, що робити, нам сказали, ви на день. Тоді оборону довелося тримати, пригадує воїн, з 1 по 6 грудня 2022 року. Я вже після цього знав, то ми 3 дні рахувались безвісті пропавші. Ми посадку, частину відбили, там закріпилися, зв'язку не було, їжі не було, води тим більше не було, вода була. Вже в останній день нам трохи привезли, там виходило 300-грамові такі баночки, бутилочки, це було на двох. Тоді сильний дуже мороз був, там градусів 15, він відчувався на всі 30. У лютому 2023-го призначили командиром відділення, каже Назар Шведюк. За місяць, 13 березня, зайшли у Бахмут. 14 березня ми виїхали на позиції, бо я так теж пам'ятаю цю дату, бо у мами був ювілей. І я казав хлопцям, що не можна мені вмирати, бо у мами ювілей 45 років. По нам тоді перший же день сильно готували, ми двоє як бігали, по всіх хатах вокруг нас прилітало. Вони тоді дуже багато на нас витратили. Поранення дістав 23 квітня 2023 року, говорить воїн. Чую чергу, і що мені в голову куля прилетіла. У мене було поранення, мені через вухо пройшла куля і вийшла, ззаді через голову. Свідомості не втратив, розповідає хлопець. Намагався самостійно дістатися наших позицій. Вже назад я біг і знову по мені черга. І прийшло попри бронік і вийшло мені через плече куля. М'язи розірвало, це було відчутно зразу. 500 метрів до евакуації дійшов самостійно, каже Назар. Потім операції, 3-місячна реабілітація. У травні 2024-го звільнився в запас у зв'язку з 3-ю групою інвалідності. Фізично працювати я не можу, на жаль, ніяк абсолютно. У мене рука зовні працює, а всередині, важкого нічого не можу піднімати. За словами Назара Шведюка, в Україні роботу зараз знайти не може. Тож з нареченою планує виїхати за кордон. Додає, вже під час війни закінчив Львівський національний університет, факультет міжнародних відносин. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.